Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. У Кременці пожежники тренувалися рятувати людей у горах. Чи вдалося допомогти туристу, який впав у провалля? На Тернопільщині 72 людини видужали від коронавірусу цієї доби. Такий показник в області зареєстрували вперше за 2 місяці. У Тернополі діє виставка концтабірного стоматологічного обладнання, яким лікували в'язнів. У Кременці пожежники тренувалися рятувати людей у горах. Навчання відбулися на скалі Словацького. За сценарієм, турист у горах послизнувся, впав і травмував хребет. Рятувальники допомагали чоловікові вибратися з провалля. Як це відбувалося та чи вдалося врятувати туриста, Тарас Бурак бачив. На цих кадрах ви бачите, як рятувальники витягують травмованого. Далі несуть його до дороги, де має чекати швидка. Рятувальник Володимир Дмитрієнко виконував роль травмованого. Оступився, впав, травма спини, витягнув телефон, позвонив рятувальникам, вони швидко приїхали, молодці. Як рятували чоловіка, розповів начальник загону Сергій Яворський. За його словами, сьогодні це робили 7 осіб. Було наведено крутопохилу переправу, за допомогою системи поліспасту було здійснено піднімання нож. Фактично прямий перепад висоти становив порядка 30 метрів. Загальна довжина переправи становила 50 метрів. За допомогою спеціального верхолазного спорядження було організовано систему поліспасту та здійснено транспортування нож по мотузці. Участь у навчаннях взяв Дмитро Галатович. Чоловік каже, рік працює рятувальником. За цей час рятувати людей у горах не доводилось. Розповідає, сьогодні робив це вперше. На порятунок людини буквально хвилин 10-15. Більше часу займає саме натягування переправи. Трудоємкий процес. Ну, півгодини. Працівниця Національного природного парку Кременецькі гори Оксана Тимошенко каже, на окремих ділянках гір є перила та попереджувальні знаки. За 5 років функціонування маршруту жодних травм чи скарг від туристів не було. Всі на початку екскурсії прослуховують невеличку вступну бесіду, інструктаж про правила поводження на маршруті, особливо перед спуском оцим, який є найбільш небезпечним. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Пошуково-рятувальний загін обласної пожежно-рятувальної служби працює близько 10 років, розповів начальник цього загону Сергій Яворський. 63-річна лікарка тернопільського медзакладу, у якої підтвердили коронавірус, померла від ускладнень. Про це повідомив директор тернопільської лікарні швидкої допомоги, де її лікували, Ярослав Чайківський. За його словами, до інфекційного відділення жінку госпіталізували 7 липня. Від коронавірусу лікували майже місяць. У пацієнтки, каже Ярослав Чайківський, були супутні захворювання, гіпертонія. 72 жителів Тернопільщини видужали від коронавірусу. Це дані за добу. І на 45 таких випадків більше, ніж учора, розповіла епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, такий показник тих, хто видужав, в області зареєстрували вперше за 2 місяці. Підтвердили коронавірус за добу у 27 жителів Тернопільщини, каже Світлана Маціпура. За її словами, захворіли люди у Тернополі і 7 районах. Місто Тернопіль 9 випадків, це один медичний працівник, Чортківський район 7, один медичний працівник, 3 випадки Тернопільський район, Гусятинський район, 2 з Бараський, по одному це Заліщицький, Теребовлянський і Зборівський район. І одна дитина це Теребовлянський місрайон. Станом на ранок протягом останніх 3 діб область відповідає 4 критеріям, які затверджені Кабінетом міністрів України. В області зниження даних показників. За словами Світлани Маціпури, якщо впродовж 5 днів регіон відповідатиме 4 критеріям, затверджених Кабінетом міністрів, його включать до зеленої карантинної зони. Йдеться про такі критерії, як завантаженість ліжок хворими на коронавірус, кількість тестів методом полімеразної ланцюгової реакції та імуноферментних аналізів, коефіцієнт виявлення нових хворих і показник динаміки зростання кількості хворих, каже Світлана Маціпура. Нагадаю, на сьогодні на Тернопільщині до червоної карантинної зони входить Тернопіль, втім у місті
місті карантин не посилюватимуть. Про це розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Незважаючи на обмеження червоної зони, у Тернополі їздить громадський транспорт, не призупиняли автобусне сполучення між Тернополем і іншими областями. І працюють також дитячі садки, ресторани, торгово-розважальні центри і ринки. До помаранчевої зони карантину в області увійшли Бережани та Бучицький район. Там мали б заборонити роботу розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планову госпіталізацію, закрити дитячі табори. І жовта зона в області – це Бережанський, Гусятинський, Козівський, Лановецький та Чортківський райони. Мали б обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Також на території жовтої зони діють вимоги, що й у зеленій – це захисні маски у громадських місцях. У кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів у громадському транспорті лише на сидячих місцях. Загалом, з початку пандемії на Тернопільщині коронавірус підтвердили у 3175 людей, з них видужали 1944 особи. Помер через ускладнення від коронавірусу 41 житель області, каже Світлана Маціпура. Стоматологічне обладнання, з допомогою якого 70 років тому лікували політичних в'язнів у Воркуті в Росії, експонують в Тернопільському музеї політв'язнів. Інструменти належали двом репресованим тернополянам, які облаштували у концтаборі стоматологічний кабінет. Як лікували зуби в умовах радянського концтабору та де взяли інструменти? Дивіться у сюжеті. Стоматологічна установка, заготовки зубів, шприци та голки багаторазового використання, наковальня для формування зубів. Цими інструментами лікували в'язням табору зуби і створювали зубні протези. Ці інструменти належали двом політв'язням – Олегу Нечаю та Івану Нечаю, справжнє ім'я якого Євген Кипибіда. У 1952 році вони облаштували стоматологічний кабінет в радянському таборі у Воркуті, розповідає політв'язень Ігор Олещук. Каже, у той час теж був ув'язнений в тому таборі. Мова йде в основному про двох хлопців, які не мали ніякої медичної спеціальності. Іван Нечай, родом з Черниховець, син коваля. Він разом з Нечаєм Олегом з Чигарів з Бараських на першій шахті «Капітальна» на Воркуті організували стоматологічний кабінет. У санчасті було дуже мало матеріалів, в основному вставляли зуби із американських пускачів, зі сплавів. Світлана Бойценюк – деканка стоматологічного факультету Тернопільського медичного університету. Вона розповідає, як використовували інструменти, представлені на виставці. Це є, скажімо так, прототип сучасної стоматологічної установки. Суть цього обладнання – це є мотор за рахунок подачі по шестернях, надавалось обертового руху для саме тих борів, котрі працювали. І в даному випадку ми бачимо бори для наконечника, яких використовували для препарування кіріозних порожнин. Також ми бачимо елементи, скажімо так, ортопедичного обладнання. Це самі ті заготовки, з котрих виготовляли коронки ортопедичні конструкції для пацієнтів. На відкриття виставки прийшов син Олега Нечая – Володимир. Розповідає, батько з Іваном Нечаєм познайомилися в таборі. Обладнання для лікування зубів вони виготовили самі. То було складно, діставали, робили саморобні інструменти. Оті бурмашини, то саморобні, з моториків, хто як міг. За словами Володимира Нечая, після того, як батько повернувся з табору, здобув освіту зубного техніка і безкоштовно лікував колишніх політв'язнів. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Олег Нечай народився у 1929 році у селі Чигарі Збараського району. Був членом юнацтва Організації українських націоналістів. За це у 1945 році його відправили у воркутинські табори. Звільнився він у 1954, а в 1991 був реабілітований і повернувся до Тернополя. Помер Олег Нечай у 2006 році. Євген Кипибіда народився у 1925 році у Чернихівцях Збараського району, був вояком української повстанської армії. У 1944 році його заарештували. Під час слідства він назвав себе Іваном Нечаєм. Його засудили на 10 років каторжних робіт. Покарання він відбував у Воркуті. Його звільнили у 1955 році. Помер чоловік у 1984.
Виставку «Нью-Йорк. Іловайськ. Вибір» сьогодні презентували у Тернополі. Вона присвячена Маркіяну Паславському, уродженцю США, який був добровольцем батальйону «Донбас» і загинув під Іловайськом. Її відкрили у Тернопільському художньому музеї. За словами заступниці директора музею Ольги Ваврик, в експозиції 35 експонатів. Що серед них є, дивіться. Знаєте, в американських військових є така традиція, що коли гине військовий, то йому на домовину кладуть прапор, складений трикутником. І потім прапор вручають родині, з того часу його не можна розкладати. Так от, цей прапор якраз той, що був на домовині Маркіяна в день його захоронення. Назар Розлуцький каже, окрім прапора, серед експонатів музею – бойове спорядження Маркіяна, його улюблені книжки, пластова хустка, випускний альбом та родинні світлини. Частину цих речей, 19 експонатів, надав для виставки Національний музей Революції Гідності, що у Києві, розповів директор цього музею Ігор Пошивайло. За його словами, їх з Нью-Йорка в Україну передала родина Маркіяна Паславського. Це якраз ті речі, які Марко Паславський зібрав, зберіг, перебуваючи на Майдані, який привіз дбайливо до Сполучених Штатів і зберігав їх, аж допоки не загинув під Іловайськом у 14-му році у серпні. А це світлини Маркіяна Паславського з Майдану під час Революції Гідності. На них прийшов подивитися Петро Гурняк. Чоловік каже, його син Віктор, як і Маркіян, загинув в російсько-українській війні. Я бачив ці світлини багато раз бачив їх по телевізору, в книги. В мене є книга Майдану, де багато його фотографій. І часто Віктор Гурняк, мій син-волонтер, на Майдані сфотографував, знімав його. І я хотів просто ще раз переглянути ці світлини. Наталія Раєнчук приїхала на виставку з-під Гайців. І її чоловік – троєрідний брат Маркіяна Паславського. Він робив дуже багато добрих, корисних справ, але не хотів, щоб про ці справи хтось знав. От такий він був. Ми вже більше дізналися, на жаль, після його смерті про нього. Тернопіль – друге місто в Україні, де представили цю виставку, розповіла заступниця директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. До нас звернувся Національний музей Героїв Небесної Сотні з пропозицією провести на Тернопільщині виставку, присвячену пам'яті Маркіяна Паславського. І оскільки мати Маркіяна з Тернопільщини, вони хотіли вдруге після Києва відкрити цю виставку на Тернопільщині. Чому виставку назвали «Нью-Йорк. Іловайськ. Вибір», розповів куратор Назар Розлуцький. Не кожен чоловік, будучи громадянином Сполучених Штатів, маючи в активі звання капітана американської армії і велику успішну інвестиційну кар'єру, піде на фронт добровольцем тільки тому, що його батьки народилися в цій землі, і він вирішив теж стати українцем повністю. Тобто це виставка про вибір, якраз тому ми її так і назвали «Нью-Йорк. Іловайськ. Вибір». Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі виставка триватиме місяць. Сьогодні вхід безкоштовний, від завтра платний, каже Назар Розлуцький. За його словами, після цього виставку експонуватимуть у Дніпрі. Над її створенням, каже Назар Розлуцький, працювали Національний музей Революції Гідності, музей української діаспори та родина Паславських, яка передала до музеїв особисті речі Маркіяна. Маркіян Григорій Паславський народився у Нью-Йорку у 1959 році, був членом Пласту, закінчив американську військову академію Вест-Пойнт, служив в армії США, був капітаном. З початком російсько-української війни у 2014 році пішов добровольцем на фронт. Загинув Маркіян Паславський 19 серпня 2014 під Іловайськом, прикриваючи відхід групи військових, розповіла заступниця директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. За її словами, поховали чоловіка на Аскольдовій могилі у Києві. Йому було 55 років. Посмертно чоловіка нагородили орденами Данила Галицького, залізний пластовий хрест, відзнакою «Народний герой України». На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.